12:00 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар, добрий день усім. Політична еліта Європи під дощем у Ялті. Сьогодні офіційне відкриття форуму європейської стратегії. Бюджет наступного року наповнять новими податками. Ціна питання – 33 мільярди гривень. І в Одесі міліції громадяни не можуть поділити парковку. Якою буде подальша доля Юлії Тимошенко, Україна поки що не знає. Про це на форумі європейської стратегії у Ялті заявив президент Віктор Янукович. Питання про звільнення Тимошенко поставив лідер Батьківщини Арсеній Яценюк, і Янукович відповідав на нього роздратовано. За його словами, Україна платить найвищу ціну за газ у світі саме через підписання угоди 9-го року. Також у судах справи по Тимошенко, які досі не розглянуті, заявив президент. Він сказав, цитую, ми шукаємо, яким чином підійти до цього найскладнішого питання щодо Тимошенко. Відповідь повинна бути у площині, яка б дозволила нам у законодавчому полі знайти рішення. Кінець цитати. Глава держави також сказав, що не може поки що дати ні ствердної, ані заперечної відповіді щодо звільнення Тимошенко. І більше про виступ Януковича та інших поважних гостей на відкритті Ялтинського форуму уже скоро розповість наш кореспондент Юлія Куценко, яка зараз перебуває у Ялті. Це буде наприкінці випуску новин. Суттєво збільшити доходи до бюджету за рахунок податків планує Міністерство фінансів. Урядовці хочуть отримати надходжень на 33 мільярди гривень більше. За даними видання «Комерсант Україна», у Мінфіні очікують, що загалом доходи державного бюджету наступного року зростуть майже на 9%. І також про цю подію ми розкажемо дещо пізніше. Зараз до іншої події. Конфлікт між громадянами Одеси і місцевою міліцією. Сторони не поділили парковку. Керівництво головного управління МВС Одещини вранці ніде було паркуватися. Починаючи з 8:00, близько 15 автівок активістів дорожнього контролю поставили свої машини безпосередньо перед головним входом у будівлю. Таким чином активісти хотіли довести, що будь-хто має право поставити свою автівку біля будівлі обласного управління МВС, якщо він приїхав у міліцію у справах. Ці акції передував конфлікт тритижневої давнини. Тоді один із учасників цього руху приїхав до управління подати інформаційний запит, але його почали проганяти із парковки, мотивуючи це тим, що дане місце належить одному із начальників МВС. Справа дійшла до евакуації авто. Усі активісти цього ж дня привезли свої інформаційні запити. Побачивши таку масовість, співробітники МВС не перешкоджали діям активістів. Черговий біля управління інспектор ДАІ проігнорував звернення учасників дорожнього контролю скласти протоколи на автотранспорт, який порушував правила дорожнього руху. Порушників на коло було більш ніж предостатньо. Варто також зазначити, що це були приватні машини співробітників управління, і лише дві машини на парковці перебували із службовими номерами. Чи пропустять сланцеву угоду із «Шеврон» Львів та Івано-Франківськ, вирішують у ці хвилини депутати Івано-Франківської обласної ради. За ходом засідання слідкує наш кореспондент Роман Турій. Він розкаже усі подробиці. У сусідній залі Івано-Франківської облради вже більше години тривають дискусії стосовно погодження угоди про видобуток вуглеводнів. Щоправда, участі в ній не беруть представники фракції «Свобода». На початку позачергової сесії лідер фракції Василь Попович заявив, що на його політичну силу тиснуть і шантажують методом медіа-атак. Мовляв, у ЗМІ напередодні шириться публікації, якщо «Свобода» за сланцевий газ, то отримала хабара від «Шеврона» у розмірі 450 мільйонів доларів. Якщо ж свободівці проти альтернативного палива, то значить підігрують Кремлю. Тому свободівці, а їх у обласній раді є 18, відмовилися від участі у роботі сесії. Найголовніша поступка інвестора американської компанії «Шеврон» – відкриття комерційної таємниці, а саме ознайомлення громади з хімічними речовинами, які будуть використовуватися під час видобутку сланцевого газу. Далі почалося обговорення угоди, думки депутатів розділилися. Частина з них робить акцент на екологічних небезпеках –
Інші закликають колег реально допомогти Україні отримати енергетичну незалежність. Наразі угоду вже прийняли за основу і триває обговорення поправок до документу. Дякую, це був Роман Туріс. Подробицями подій в Івано-Франківську. Схвалення угоди між Україною та другим великим видобувачем сланцевого газу «Шеврон» дещо затяглося. Проект ніяк не пройти численні узгодження. Раніше Івано-Франківська облрада вже відхилила перший проект угоди, тоді як угода із «Шел» була затверджена місцевими радами Донеччини та Харківщини ще минулого року і вже почала діяти. Ну і повертаємося до економічної теми. Нагадаю, суттєво збільшити доходи до бюджету за рахунок податків планує Міністерство фінансів. Урядовці хочуть отримати надходжень на 33 мільярди гривень більше. За даними видання «Комерсант України», у Мінфіні очікують, що загалом доходи державного бюджету наступного року зростуть майже на 9%. Головні статті оподаткування податок на додану вартість, він не зменшиться, як планувалося, а залишиться на цьогорічному рівні у 20%. Сталим залишиться і податок на прибуток. Більше надходжень хочуть отримати від акцизу, ПДВ із імпорту та податку на доходи фізичних осіб. Тим часом, за даними видання, уряд планує традиційно заморозити соціальні виплати за деякими статтями. Зокрема, соцвиплати для чорнобильців, ветеранів праці та жертв нацистських переслідувань будуть залежати від наявності ресурсів у пенсійному фонді. Наступного року цей список розшириться ще й за рахунок суддів та держслужбовців. Крім того, можуть урізати підтримку бізнесу, скоротивши обсяг державних гарантій за кредитами із 50 до 30 мільярдів гривень. Нагадаємо, за проектом держбюджету наступного року інфляція сягне понад 8%. Унікальний оркестр з'явився на Прикарпатті. Грають на незвичних інструментах стоматологічних. Ідею створити гурт подав місцевий музикант, а втілили її студенти-медики. Дебютний виступ відбувся у дворику медичної академії. Там ледь вмістилися усі охочі послухати диво музикантів. Репетиції тривали близько тижня, нотна грамота виявилася непотрібною. Головне там – творчий підхід та відчуття ритму. Те, що у звичайного пацієнта на прийомі у лікаря викликає жах, для цих студентів – музика. Виступали з авторським концертним репертуаром. Щоправда, назви творам ще не придумали. Слухачам концерт сподобався. Найбільше ж вражені викладачі. З медичним обладнанням багато років мають справу. Та про те, що на ньому можна заграти, і не здогадувалися. Майбутні лікарі зізнаються, хотіли виступом довести, що вони не вороги пацієнту, хоча і роблять інколи боляче. На усе слід дивитися з гумором і бути оптимістом. Свій колектив медики планують назвати «Стоматята» і виступити у кількох медичних закладах. У нас всі інструменти виключно стоматологічні. З зуботехнічних лабораторій, з стомат-кабінетів, з автоклавної, з ливарні. Тобто це є колби, це є банки, в яких транспортуються рідини, H2O2, спирт, це є зуботехнічні наковальні, оклюдатори, живі людські зуби, стоматологічні інструменти і портативні мікромоторні стоматологічні установки. Це просто, це є конструкція, на якій роблять різні стоматологічні конструкції. Це ми вирішили взяти як ударний пристрій, тут можна відбивати різні звуки, наприклад, аби показати, що стоматологи не тільки люди, які можуть лікувати зуби, а ще й можуть мати свій творчий талант. Коли нас запросили взяти участь в цьому проєкті, ми спочатку здивувалися трішки, а потім, коли почули звук кожного, зазвичай такого непримітного інструменту стоматологічного, і відчули, як це можна перетворити в справжню пісню, ми дійсно здивувалися і зацікавилися. Насправді, звук бормашинки, він багатьох просто
дразнить, а в нас він буде звучати дійсно як музика. Що найкраще, дуже талановиті наші студенти. Я тішуся від того, що в них є така ідея, і вони це зуміли втілити в життя. Вони просто молодці, адже вони є першими. І не тільки в університеті, але, бачите, в Україні. Я думаю, що жодний такий оркестр не міг би бути створений без зверху. Це все-таки студентська ініціатива. Я тішуся за них і дякую їм за роботу. І повертаємося до першої теми. Дощами зустріла Ялта політичну еліту Європи. Сьогодні офіційне відкриття форуму європейської стратегії. Відкривали захід президент України Віктор Янукович та президент Литви Даля Грібаускайте. Говорили серед іншого і про наближення саміту у Вільнюсі. Зокрема, за словами пані Грібаускайте, з наближенням саміту тиск на Україну із боку третіх країн лише посилюватиметься. А Віктор Янукович наголосив, Україні важлива євроінтеграція. І модель стосунків із Митним Союзом не повинна перешкоджати цьому устремлінню. У Ялті перебуває наш кореспондент Юлія Куценко. Вона із нами зараз на зв'язку. Юліє, добрий день. Скажи, будь ласка, власне, з чого почався сьогоднішній форум у Ялті? Вітаю, колего. Форум почався з виступу, власне, Віктора Януковича та Далі Грібаускайте, президентів України та Литви. До них була прикута увага перші дві години початку цієї 10-ї ялтинської зустрічі європейської стратегії. І саме їхні заяви всі зараз обговорюють. Найголовнішою ж темою їхніх промов, безперечно, стало питання Юлії Тимошенко. Оскільки Віктор Янукович не уник запитання про вирішення її справи, був досить роздратований, відповідаючи на ці запитання, та заявив, що можливо, він би і хотів її відпустити, але справа за самою лідеркою опозиції та за українськими судами, адже президент України не може переступати рішення судів. Але, власне, і крім того, він заявив, що справа Юлії Тимошенко зовсім не схожа на справу Юрія Луценка, і тому не варто очікувати настільки швидкого або легкого звільнення. Водночас в іншій аудиторії президент Польщі Олександр Квасневський заявив в іншому своєму інтерв'ю про те, що справа Юлії Тимошенко є головною перешкодою до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, і з цим треба терміново щось робити. Ці заяви зараз активно обговорюють, і ми запитаємо у нашого спеціального гостя пана Павла Коваля, голови делегації Європейського парламенту у зв'язках з Україною, що можуть означати усі ці заяви та які вони матимуть наслідок на вирішення справи Юлії Тимошенко. Пане Павле, вам слово. Здравствуйте. Насколько я услышал, то, что в таком предложении дипломатического типа сказал Виктор Янукович, он сказал, что он понимает, что эта вещь должна найти какой-то финал до Вильнюсского саммита. Я так это понял. Но потом некоторые, конечно, давали свои вопросы и вытекло как бы... Ну, все не знали, что еще публично можно сказать. Потому что я думаю, что, наверное, мы все понимаем, что сейчас хорошее время на переговоры на этой теме. Но я не думаю, чтобы совсем надо было публично это обсуждать. Я думаю, что Виктор Янукович и правительство Украины хорошо знают, что сейчас европейская страна ожидает, в принципе, только гуманитарного жеста. Мы не говорим, никто уже не говорит так, как год или два тому назад, что надо освободить Юлию Владимировну, что надо в юридическом плане, как бы сказать, отменить весь вырок. Но сейчас говорим про... гуманитарному жесту. И я думаю, что после того года очень трудных переговоров, после этого года очень трудной работы Квашневского кокса, такого гуманитарного жеста можно ожидать. И мы его ожидаем. И насколько я понимаю, Виктор Федорович тоже понимает, что когда надо завершить эту работу, в которой даже и он присутствует. Если, когда Квашневский кокс приезжает в Украину, даже они встречаются не только с оппозицией, не только с Юлией Владимировной, они встречаются и с Азаровым, и, насколько я знаю, каждый раз встречаются с президентом. Тогда президент хорошо знает эти темы, и сейчас, я думаю, Ялта является блестящей возможностью поговорить, но
как бывает на конференциях, не все можно сказать официально, но очень много можно сказать в разных комнатах Яутянского дворца. И я думаю, что как раз и сейчас такие переговоры происходят. Тогда для меня было неожиданно, даже и в Польше это было бы очень трудно. Мы так говорили с Мареком Шивцем, депутатом Европейского парламента, чтобы в одном зале посадить на местах друг рядом с другом, лидеров оппозиции, всех влияющих части оппозиции, и президента, и представников правительства. Тогда я думаю, что это хороший сигнал, что все в зале понимали, что как-то надо только еще отнести к делу Юлии Тимошенко. Но что остальное, я думаю, надо оставить дипломатам. Надо побольше молчать сейчас. Все знают, кто от кого чего ожидает. Чем мы будем тише ехать, я думаю, что мы дальше доедем, а надо далеко доехать до Вильнюсского саммита. Прекрасно. Спасибо вам большое. Ну а ми, друзі, будемо продовжувати спостерігати за наступними дискусіями на цій Ялтинській конференції та за тими заявами, які виголошують політики, а також за тією мовчанкою, де в тих місцях вони зберігають мовчанку. Студія. Юлія, дякую тобі. Вдалого, плідного дня тобі і цікавих гостей. Це була Юлія Куценко. Вона стежить за розвитком подій у Ялті. Там стартував форум європейської стратегії. Більше про це у наступних випусках новин, а також на сайті каналу TVI, tvi.ua. І повертаємося до Києва. Про події у Верховній Раді розкаже кореспондент каналу Олена Стецюк у рубриці «Парламентський контроль» просто зараз. На годиннику 12.15 в ефірі «Парламентський контроль». Робота у Верховній Раді сьогодні розпочалась із запитань до уряду. Головна тема – це бюджет. Народні депутати досі не побачили проєкту державного бюджету. Він пробув у Верховній Раді буквально кілька годин і був відправлений на доопрацювання Миколі Азарову. Сьогодні на годині запитання до уряду, на запитання депутатів щодо того, аби відкрити карти цього бюджету на наступний рік, перший віце-прем'єр Сергій Арбузов відповідав, що робота над цим ведеться. Про головний кошторис нашої країни поговоримо з народним депутатом від фракції УДАР Павлом Різаненком. Мої вітання. Добре. Отже, пане Павло, ви як представник комітету з бюджету, чи є якісь напрацювання вже з цього приводу? В дійсності прийняття бюджету на будь-який рік, в тому числі 2014, регламентується бюджетним кодексом. Є процедура, яка передбачає до певної дати прийняття основних показників макроекономічних. На іншу дату Національний банк повинен визначитись з основними показниками монетарної політики на наступний рік. До якоїсь дати, це було до 15 вересня, Кабінет міністрів зобов'язаний був затвердити проєкт бюджету на 2014 рік і передати його до Верховної Ради. Так от, начебто, на минулому тижні там десь Кабмін начебто затверджував якийсь проєкт бюджету, але журналісти, які були присутні на засіданні Кабінету міністрів, і депутати Верховної Ради, які були там, вони не бачили, що члени Кабінету міністрів тримали в руках хоч якийсь проєкт бюджету. Тобто це все відбувалось віртуально, з затвердженням проєкту. Далі, в понеділок цього тижня, було на сайті Верховної Ради з'явилася інформація, що під таким-то номером зареєстровано проєкт про розгляд там проєкту бюджету. Я моментально написав офіційне звернення пану Рибаку, буквально це було через 10 хвилин, письмово зареєстрував, щоб мені надали копію цього бюджету, так як я член бюджетного комітету, зацікавлений вивчити його якнайшвидше. Відповіді я до цей час не отримав, але вже через годину після того, як ця інформація з'явилась на сайті, також з'явилася інформація, що начебто пан Рибак повернув проєкт бюджету до Кабміну. Ви знаєте, я не впевнений, що в нього є такі повноваження, тому що повертати документ повинна Верховна Рада. Хто за це відповідати? Тобто це у нас завжди питання в нашій країні. Більшості проблем полягає в площині не поганих законів або гарних законів, а в дійсності відповідальності. Бо в нас ніхто ні за що не несе відповідальності, навіть коли за це передбачена вона. Я чекаю, згідно закону, 10 днів. Це
термін на відповідь на депутатське звернення офіційне, щоб мені пан Рибак все-таки віддав копію того, що він отримав. Я, мабуть, знаєте, сподіваюся, що він гарний діловод, і коли він отримав цей документ, і якщо він його отримав в руках, то зробив копію з нього, щоб перед тим, як кудись віддавати. Скажіть, будь ласка, коли можна очікувати повернення проекту держбюджету Верховної Ради? Чи не повториться ситуація минулого року, коли в останній час поспіхом приймався головний кошторис країни? От за це ми більше всього і переживаємо. В дійсності, з того, що я побачив і от вам розповів, моє враження таке, що реально проекту бюджету не існує де-факто. Тому що якщо б він був вже готовий, хоч якийсь проєкт, його б вже мали хтось із журналістів, навіть хтось із членів бюджетного комітету неформально його отримав. Це не секретний документ. На ньому немає грифу «держтаємниця». Це публічний документ, це кошторис країни. А так як його навіть немає по неформальним джерелам, то його просто не існує. І я думаю, з вірогідністю 99%, що це все профанація і імітація бюджетного процесу. До якого числа має отримати Верховна Рада? До 15 вересня повинна була отримати проєкт. Тепер він на доопрацювання, формально начебто зімітовано так, що він відправлений на доопрацювання і повинен якось, тепер не зрозуміло, коли він повинен з'явитися у Верховній Раді, доопрацьований проєкт. І швиденько, ваші прогнози? Знаєте, я все-таки хотілося б, щоб не було підміни процесів, а вони були і не було імітації, вони були справжні. І хотілося б, щоб хоча б до кінця наступного тижня був все-таки внесений, робота була пророблена Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів, і ми отримали справжній реальний проєкт бюджету. Тобто, але немає часу. Я вам дякую за розмову. На жаль, не встиг приєднатися до нашої розмови народний депутат від фракції Партія регіонів. Тож ми продовжуємо працювати у Верховній Раді. Побачимось на ТВ.